Друзі, вітаю! З вами канал Морослаєв, канал про життя та роботу в Чехії. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про автомобіль, точніше про покупку автомобіля в Чехію. Як ви також вже, мабуть, зрозуміли, я зараз знаходжуся у своєму автомобілі. Ми це здійснили з Аліною, ми купили собі автомобіль. Зараз буду все розказувати більш детальніше, як все було, з чого почалось і так далі. Хто нас дивиться вже давно, то знає, що я в одному з відео розповідав, що склав іспит з водіння у Чехії, в чеській автошколі. Кому це більш детальніше буде потрібно, то я зроблю відео, якщо ви хочете, то пишіть в коментарях, будь ласка, чи бажаєте ви бачити це відео, чи не бажаєте. Так от, перше діло було зроблене, це саме головне, що склав іспит, отримав водійське посвідчення. Друге, найскладніше, як виявилося, завдання було купити автомобіль. Чого найскладніше? Здається, що це найлегше, мабуть, питання, але коли ти починаєш шукати авто, дивитися якісь там відгуки, вибирати моделі, тому що я новачок в цьому ділі, я не знав, яку я хочу машину, я не знав, які я хочу параметри, на чому вона повинна їздити, там на бензині, на дизелі, нафті чи так далі. Тобто, коли ти стикаєшся вже з цими всіма питаннями, то виникає такий ступор. От у мене такий ступор тривав більше, ніж 2 місяці. Ми шукали собі це авто, вибирали, і дивився я спочатку одну модель автомобілів. Це були переважно шкодовки, шкоди, фабії, октавії і так далі. Але вибір впав зовсім на інше авто, так сказати. Це авто, яке я вибрав, вона не та модель, на яку я взагалі дивився, і вона так вискочила, можна так сказати, на одному з оголошень дуже так випадково. Тож, сьогодні розкажу, де як все це було і що ми робили. Так що, друзі, спочатку перше, що треба зробити в Чехії, це знайти авто. Звичайно, є дуже багато сайтів, є дуже багато різних оголошень, є там автобазари і так далі. І я вам скажу зі свого досвіду, їздили ми один раз на автобазар з моїми друзями, і чесно, те, що викладають на фотографіях і те, що ти бачиш в реальності, вживу, це дві великі різниці. Тобто я зі свого досвіду скажу вам, що базари, ці ринки я не рекомендую там купувати машини, особливо коли продає не власник автомобіля, якому насамперед байдуже, що ви в нього там будете купувати його, не будете купувати цей автомобіль. Тому що він взагалі не знає про неї нічого, в ньому задаєш питання, він стоїть на тебе, дивиться і каже, я нічого не знаю, я нічого не бачу і так далі. Але коли в тебе в руках залишається, наприклад, ручка від дверцят, то ти розумієш, що машина була ударена, там була якась аварія і так далі. І тоді він вже починає бігати, цей власник базару, і щось там робити. Так у нас був такий досвід з друзями, це було, звичайно, дуже смішно, але й трошки страшно. Так що ми знайшли свою машину на сайті Bazoš. Також є багато сайтів, таких як S-Auto або Marketplace. Тож повторюсь, що ми знайшли своє авто на сайті Bazoš, CZ. Там був інзерат, інзерат – це оголошення, і я так звернув увагу на цю машину, написав власникові авто, домовився про зустріч, щоб приїхати подивитися на це авто, чи співпадають фотографії авто із дійсністю, і поговорити вже на місці, що, де і як. Тобто ці моменти дуже важливі, це якби сама головна складова, з якої все починається. Тобто, перше, це треба знайти це авто, знайти, вибрати собі ту модель, яку ви хочете, ті характеристики автомобіля, які ви бажаєте, їх видивлятися, дивитися, і це може тривати 2-3 місяці, у декого і півроку. Ну, все залежить від того, як ви прискіпливо до цього ставитесь. Можливо, звичайно, купити просто закрити на все глаза, якщо у вас є кошти, ви можете там купити за ці кошти, там, наприклад, за ті ж 10, 20, 30 тисяч корун, зрозуміло, який автомобіль,
Тож, будь ласка, можна і так зробити. Але ми до цього ставилися прискіпливо трошки. Ми видивлялися свої характеристики, які обрали раніше. Тож, домовилися ми про зустріч, приїхали ми в сусіднє місто подивитися на цей автомобіль. Автомобіль виявився в досить хорошому стані. Все те, що було описано, все працювало, ніяких проблем не було абсолютно. Це був перший хазяїн, це також на що треба звернути увагу, тому що коли ви видивляєтесь машини там 11-12 року, ну коли машинам уже 10 плюс років, то тут важливо, якщо це був один хазяїн у цієї машини, тому що якщо це буде другий, третій, п'ятий, десятий хазяїн, там вже не знає, що з цим авто було, і перший хазяїн все знає, що в нього було, які були проблеми і так далі. Так що приїхали, подивилися, все нам сподобалося, домовилися про ціну, домовилися про конкретний день покупки, про час покупки, тому що все це оформляється через місцеві уряди. Про це зараз трошки детальніше розповім. І зараз ми переходимо вже до документів, що потрібно для того, щоб купити авто в Чехії. Це досить важливо. З вашої сторони, в принципі, нічого такого важливого із документів не потрібно, а вже треба звернути увагу на ті документи, приготовлені власником автівки. Тож зараз до цього ближче переходимо. З моїх документів потрібно було паспорт, робоча карта або віза, яка указує на те, що ви тут маєте довготривалий побут. Родне число – це ідентифікаційний номер Чехії. Також зелена карта – це страхівка, вже оформлюється безпосередньо перед покупкою авто. Про це трошки пізніше. Коли з вашими документами все зрозуміло, то з документами власника автомобіля, тобто тієї людини, яка буде вам продавати авто, там є декілька моментів. Зрозуміло, що він вам покаже свій паспорт. Також потрібна обов'язково бути смлоува про купівлю авто. Це договір купівлі-продажу, вона називається купні-смлоува, де повинні докладно описані всі ваші дані, а також дані власника авто, марка авто, номер двигуна, рік випуску, номер авто, колір і так далі. Ще обов'язково при переоформленні документів з однієї людини на іншу потрібен реєстраційний контроль. Це так називаємо в Чехії evidenční kontrola. Це документ, без якого вам не переоформлять автомобіль. Де її робити? Робити її потрібно на будь-якій станції техогляду, так називаємо в Чехії СТК. Співробітники техстанції з'ясовують, чи фактичний стан авто відповідає даним, наведеним в оригіналах обох технічних паспортів. В рамках контролю перевіряється серійний номер авто, так називається він тут, ВІН, код, номер двигуна, колір кузова, кількість пасажиромісць і так далі. За цей контроль ви заплатите близько 300 корун. Ми за це нічого не платили, нам власник авто зробив цю контролу сам, вона дійсна рівно один місяць, тобто цей документ робиться, ставляться всі печатки, і з цим документом ви йдете вже в місцевий уряд, там, де будете переоформляти авто. Як відбувається переоформлення авто? Це так називаємий препіс авто. Це після того всього, як ми вже все підписали, все вже вирішили, що беремо цю машину, підписали договір купівлі-продажу, ми йдемо до місцевого уряду, подаємо заяву про зміну власника авто. Вона називається «Жадость о запіс зміни власника сільнічного возідла». Зміна власника відбувається на підставі загальної заяви від власника і покупця. Якщо при переоформленні документів на авто не можуть брати участь обидві сторони, то у цьому випадку переоформлення можливе за довіреністю, з завіреним підписом. У нашому випадку цього не сталося, у нас власник авто був з нами, тому ж спокійно поїхали до місцевого уряду переписувати наше авто.
Ну, а перепис проводиться у будь-якому місцевому уряді. Він є в будь-якому великому, ну або більш-менш малому місті. Тож, друзі, ось такі були маніпуляції з обох сторін. А я зараз перерахую, які документи потрібні для переоформлення авто. Перше, заява про реєстрацію транспортного засобу. Друге, це великий та малий технічний паспорт. Третє, це протокол про проходження реєстраційного контролю. Четверте, це автострахування, по-чеськи називається повінне ручені. П'яте, це ваш паспорт. Шосте, це документ, що підтверджує легальне перебування в Чехії. В нас це робоча карта. Далі потрібно сплатити збір у розмірі 800 корун. І також потрібен договір куплі-продажу. Ось ці всі документи, які потрібні вам для того, щоб переоформити авто в Чехії. Відразу ж виникне питання з приводу тих віз, які зараз отримують біженці, чи можливо по ним купити авто чи ні. Я вважаю, що можливо. Чому так вважаю? Тому що це офіційне легальне перебування в Чехії, тому можливо спокійно оформляти покупку авто. Якщо в кого є якийсь досвід, то можете про це розповісти в наших коментарях. Ну і наприкінці відео хотів би звернути окрему увагу на один із пунктів. Це страхування авто. В Чехії він є обов'язковим. За керування авто в Чехії без страхівки передбачено штрафи. Штрафи різні. Новий власник має 7 днів на те, щоб оформити нову страховку. Я вирішив закрити це питання відразу, тому звернувся відразу до свого товариша, яким займається страховками. Це Олександр Литвиненко. Я думаю, всі ви його знаєте, хто з нами давно вже на каналі. Тож він мені допоміг, розказав все, як потрібно, що мені потрібно взяти, на що звернути увагу. Оформив мені страховий поліс, послав мені його електронною поштою. Я ніяких проблем з цим не мав, тільки переслав кошти на рахунок страхової компанії і все. Потім роздрукував цей лист від страхової компанії, це так називаємо зелена карта тут в Чехії, і взяв її з собою. Так що, друзі, ось така от історія у нас з покупкою авто. Такі ось документи потрібні для переоформлення цього авто. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, діліться своїм досвідом, як ви купували авто в тій чи іншій країні. Ну, звичайно, нас цікавить і Чехія. Якщо у вас історія ваша відрізняється трішки від нашої, то можете розповісти. Будь-який досвід буде корисний для наших глядачів та підписників. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Всім дякую за увагу. До зустрічі в нових випусках. Всім удачі та до нових зустрічей.